Щодо партії за життя, вам закидають іноді, що ви агент КДБ і особисто Медведчука. Ви агент Медведчука? Дмитро Іліч. Коли я став генералом воєнної розвідки в 95-му році, я не знаю, хто знав взагалі ім'я, хто такий пан Медведчук. Ну, можливо, в Києві знали, я не знаю. Я в 92-му році е, був відряджений в Сполучені Штати і став першим історично з питань оборони Сполучених Штатів. Повернувся я в 96-му, в лютому. І я отримав посаду, генерал-майор молодий в ті часи, голови комітету з підрозділ президентові, е, посади генерала полков... генерала армії. Хто такий був Віктор Медичу в ті часи? Я з ним, до речі, познайомився, мені здається. Десь в 2000 році, коли він був перший заступник Голови Верховної Ради, і це було з приводу прийняття закону про звільні органи. Він, до речі, тоді допоміг після розмови я вже готувався в закордонне відрядження в Швейцарію. Все робив, щоб спасти на другому читанні цей закон проти цього закону СБУ виступало керівництво. Вони не хотіли рівноправної воєнної розвитки. Війна між воєнною розвиткою і СБУ велася до 2000 року ну, дуже серйозно, прихована. Але ми працювали з західними спецслужбами по міжнародній рознові злочинності. Керівництво СБУ в ті часи воно мало контакти з міжнародною злоною злочинності. У нас був великий конфлікт інтересів. Ми не Білий торговлю зброєю, яка під кришою СБУ в тічці проводилася. І е, коли я тоді звернувся перед в Швейцарію до Медичка, тому що він був в посаді, перший заступник, він, до речі, поставив на друге слухання цей закон і він був прийнятий нарешті. Перше він до цього прийшов. Тобто, це Нонсен навіть говорити про ці речі. Оці всі розмови про те, що е, він спричинився до мого призначення потім голови служби безпеки. Ну, послухайте, я до призначення головою Служби безпеки був головою комітету з питань розвідки три роки. Посада генерала армії. Три роки керівником воєнної розвитки, посада генерал-полковника. Я був. Перший заступник середи національної безпеки протягом року займався кольчужним скандалом так і таке інше. Я був переведений в Службу безпеки з посади, виконуючи обов'язки секретаря національної безпеки, генера Марчук був вже міністром оборони, в службу безпеки не як політично призначений, а по переводу як військовослужбовця з посади генерал-полковника на посаду знову генерала армії. Ну, як до цього міг бути долучений е, голова адміністрації Медведчук, тим більше при президенті Кучми, який, повірте мені, да. серйозні посади силові, він ніколи нікому не довіряв.